До слова запрошую народних депутатів України Тараса Батенка та Ростислава Тістика. Будь ласка. Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі. Як ми знаємо, Україна йде довгою дорогою від дюни по децентралізації. І це питання, яке вже розтягнуто у нас на кілька років в Україні, але, на щастя, хоча не для всіх, звичайно, об'єднаних територіальних громад, ми все-таки завершуємо цей процес. Я вважаю, що він не всюди рівний, цей був процес, і мені доводилося сьогодні дорікати прем'єр-міністру України пана Шмигалю в тому плані, що були погрішності багато по створенню, скажімо, Львівської об'єднаної територіальної громади, так само ті погрішності в Одеській області, ряду інших областей, коли не були почуті люди. Але ми так само говоримо про певний позитив, і до позитиву ми відносимо районування, яке зараз відбувається вже на виході постанова Кабміну, і ми будемо приймати невдовзі постанову Верховної Ради України щодо ліквідації створення нових районів. І я хочу відзначити, як депутат-мажоритарник, разом зі своїм колегою Ростиславом Тістиком, про те, що ми доклали всіх зусиль, і я, зокрема, зустрічаючись з громадами, прислухалися до них, до того, що позиції, щоб зберегти Золочівський район із центром у місті Золочеві. Це великий район, який буде вбирати ще кілька районів і об'єднаних територіальних громад. І у нас була дискусія на предмет Перемишлянської об'єднаної територіальної громади. Ми прислухалися до позиції представників об'єднаної територіальної громади. Ми врахували специфіку Перемишлянського району, ми врахували статусність цього району, те, що він потребує достатньо великих капіталовкладень сьогодні, тому що за показниками він достатньо не в кращих ситуаціях. І дякуємо позиції Мінрегіонбуду, яка прислухалася до моєї позиції, щоб і колег, щоб власне Перемишлянська ОТГ була і відійшла до Львівського району. Це не говорить про послаблення Золочівського району з центром в місті Золочі, а радше це говорить про те, що Перемишлянська ОТГ отримує більшу перспективу для розвитку, і ми зі свого боку, як депутати-мажоритарники, так і депутати-списочники, будемо наполягати на тому, щоб і субвенція, і ДФРР відповідно окремими можливостями додатковими отримали на ці райони і на ці новостворені ОТГ. Будь ласка, слово нашому колезі. Так, дякую. Так, шановні журналісти, дякую вам за активне висвітлення питань, пов'язаних із проведенням адміністративної реформи в Україні. Я, як народний депутат, входжу в міжфракційне об'єднання «Львівщина» та весь свій час, в принципі, провожу якраз з виборцями, зокрема, на Львівщині. Сьогодні хочу звернутися до Кабінету міністрів України та Міністерства розвитку територій та громад щодо внесення певних змін, та і тих, що було почутими і головою комітету, і профільним керівником підкомітету, щодо змін створення нових районів Львівської області. І мова йде зараз якраз, зокрема, про Перемишлянський район. Я разом з колегою, депутатом Верховної Ради України, Тарасом Івановичем Батенком, обраним, зокрема, від цього округу, 123-й, в який входить Перемишлянський район, отримали масу звернень від Перемишлянщини. Його підписали представники районної, міської ради, а також депутати сільських рад, території яких входитиме до Перемишлянської ОТГ, а це звернення підкріплене 5 тисячами підписів. В ньому громада одностайно висловила свою позицію щодо необхідності внесення її до складу майбутнього Львівського, а не Золочівського району. Також бажання пояснює економічними, інфраструктурними обґрунтуваннями та вигідними транспортним зв'язком з майбутнім центром Львівського району. Як виходить з цього Перемишлянського району, можу сказати наступне, що міграція населення відбувається із села в районний центр, а із Перемишлян далі до Львова. Ми не можемо ігнорувати бажання мешканців району. Я особисто підтримую Золочівський район та виступаю за його збереження. У нас була маса дискусій. Повністю підтримую позицію збереження його. І разом з тим є загроза, існуюча щодо позиції мешканців Перемишлян, не бути почутою та їх приєднають до того району, в якому складі вони не бажають бути. Тому звертаюся до Міністерства розвитку громад та територій підтримати обґрунтовану позицію всіх мешканців та вихідців Перемишлянського району, включаючи Перемишлянську ОТГ, до складу Львівського району. І ще, якщо можна, хочу додати, також минулого тижня мав візит робочий на Яворщину та обговорив з представниками місцевого самоврядування їх бачення розподілу Львівщини на районах. Однозначно підтримую відокремлення 7-го району, саме Яворівського, із включенням 3 громад – Мостиського району, це Мостиської, Судово-Вишнівської та Шагинівської ОТГ. Виконується умова щодо кількості населення, повинно бути не менше 150 тисяч. Разом з тим, приєднання Яворівського району до Львова порушує норму щодо сполучення
сполучення з центром району, адже відстань між окремими населеними пунктами і Львовом перевищує 60 кілометрів. Крім цього, Яворівщина має досвід реалізації великих міжнародних проєктів та залучення інвестицій, якісне транспортне сполучення. Відповідно до зазначеного, звертаюся ще раз до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля та міністра Олексія Чернишова і закликаю питання поділу Львівщини врахувати бажання людей на місцях та зайняти державницьку позицію. Реформа децентралізації є однією з найуспішніших, тому вважаю реалізувати її максимально правильно та ефективно на кожному етапі прийняття рішень. Дякую. Дякую. Я вам дякую за інформацію.